Податок на доходи фізичних осіб, плата за землю і обсяги власних надходжень. За цим показником Сумський район обійшов навіть великі міста. Місто Охтирка. Вам цікаво навіть це почути, ви не цікаві. Бідніше, менше зібрало податків на 97 мільйонів, Ромни 86. Місто Шостка навіть має власних надходжень різних рівнів на 47,7 мільйонів менше, ніж наш з вами любимий Сумський район. Куди і на що витрачати кошти в районі взяли за правило питати у людей. Для цього влаштовують виїзні районні ради регіонального розвитку. Для мене, як для керівника, це дороговказ. Зустрівшись очі в очі з людьми, це зовсім інша картина, чим чуєш забаганки від своїх керівників районних відділів та служб. І в тих випадках, коли влада чує людей, а люди чують владу, от там є успіх. Чималі успіхи має район у спорті. На нього, як на культуру і освіту, грошей не шкодують. Якщо ми прийшли у заклад і вперше приїхав до нас Геннадій Володимирович, він побачив жахливе, можна сказати, становище. У нас був такий дах, що у плафони у навчальних кабінетах набиралася вода. Ось, і тепер все це відремонтовано, все зроблено. До речі, в цьому році ми відремонтували капітально кабінет інформатики, і закуплено було 17 ноутбуків на кабінет, придбані інтерактивні дошки, придбані проєктори. Тобто я вважаю, що це планова робота. Є де вчитися і де лікуватися. Поліклініка Сумського району – нині сучасний заклад. По всьому району розпочалася комп'ютеризація медичних установ. З останніх великих досягнень – це ми вже запустили новий рентгенапарат цифровий, який був придбаний за 4 мільйона. Це дуже гарна співпраця з обласною радою, яка дала 2 мільйона, і 2 мільйона районна рада спільна з об'єднаними територіальними громадами. От хочу сказати, що коли всі, як кажуть, з'єднують, для об'єднання якоїсь мети, тоді є результат. Разом із медициною та освітою підтримка армії, допомога військовим частинам – це пріоритети, говорить Геннадій Дорошенко. Йде війна. Ми – патріоти. На сьогоднішній день область виділила десь вся, близько 4 мільйонів за минулий рік. На Сумський район виділив 7 мільйонів 300. В цьому році плануємо близько 14 мільйонів. В рамках військово-патріотичного виховання, говорить очільник району, цьогоріч планують збільшити кількість змін у таборі «Нова Січ». Вже видали книгу про героїв АТО Сумського району. Після голови РДА слово беруть представники громади, депутати і сільські голови. Велике спасибі, що на даний час чують в районі не тільки деякі сільські ради, а всі. І розвиваються практично всі території. Багато було голів адміністрації і керівників рад, ну, в принципі, такої співпраці, яка наладилась у нас між районною радою і адміністрацією, давно не було. Давно не було. Район є перший, і дякуємо ми районному керівництву, установам, керівникам, всій нашій громаді, що цю пальму перса район не впускає. Геннадій Дорошенко наголошує, для влади головне не показники, а якість наданих послуг. Дороги ми плануємо від 8 десь до 90 мільйонів в цьому році залучити коштів. А от на оці питання ремонти, водогони, школи, лікарні, все інше – 54 мільйони. Те, що ми бачимо, якими темпами район крокує, мені хочеться вірити, що ми їх всі закриємо. Анна Світлична, Андрій Шишенко, АТВ.